Усім привіт! Це нове гумористичне шоу на каналі 1 плюс 1. Ігри приколі. Погодьтеся, звучить прикольно. Ігри приколі. Стів Джобс назвав свою компанію Apple, бо не зміг придумати гарної назви. А ми змогли. Ігри приколі. Варіантів було багато, була навіть ідея назватись не квартал. Ми прийшли з цією назвою на квартал і тепер ми називаємось... Ігри приколі. Ми просто придивилися на життя навкруги і подумали, жити буде трохи легше, якщо ми сприйматимемо все не як депресивну реальність, а як такі собі ігри приколів. До того ж, у нас є надія, що ті, хто впізнає себе в наших іграх, подивившись на себе збоку, перестануть займатися фігньою. І нарешті почнуть працювати на реально офігенне майбутнє. Як вам така надія? Отже, зустрічаємо акторів нашого шоу! Ось вони, як іноді кажуть про нашу збірну по футболу, 11 відбірних гумористів. Ну що? Зможете гарантувати глядачам, що буде дійсно смішно? Ну, поки що найсмішніше – це твоя українська. Коротше, з вами україномовне шоу «Ігри приколів». Ми починаємо! Починаємо! Ми починаємо! Незважаючи на те, що всі ми з вами українці, ми все ж таки відрізняємось один від одного. Інколи одному українцеві важко зрозуміти вподобання іншого. Але ми намагаємось. Коротше, десь на дуже-дуже західній Україні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Путін! Та все, досить, досить, розійшовся тут. Ого! А що це в нас за свято таке сьогодні, а? Вареники з картоплею, вареники з капустою, вареники з вишнями, вареники з грибами, вареники з сиром. О, вареники з варениками! Куди поліз? То не тобі. Сьогодні наш синок з Києва вертається, це все я для нього приготувала. Ой, певно, і схудав там. Ага, і схудав. Ти йому кожного тижня по 3 сумки харчів туди передаєш. Та він після таких траншів нас з тобою не мама з татом, а МВФ має називати. Я розфу! Я розбуду, я сказав! Я рож, зараза! Щось нас пес сьогодні не в дусі, певно, забув мене. Синку, з приїздом! Ой, як ти змарнів, котико мій! Давай, сідай, сідай, солоденький, давай. Давай, поїж, попий, мама все наготувала. Бери вилочку, давай. Ну, розказуй, що там в столиці, давай. Не зараз. Тато, мамо, я маю вам в дечому зізнатися. Я... Боже, синку, ти що, гей? А я казала, не треба було його в Київ відправляти. Горе то яке, люди, господи! Алло, ви чо? Ніякий я не гей. Не знаю навіть, як сказати. Коротше, я вступив в опозиційний блок. Ой, лишенько! Ой! Як, син? Та ми ж тебе з самого дитинства до пам'ятника Бандері носив. Ти ж серед цих діточок найбільше до нього руками тянувся. А ти, виявляється, задушити його хотів, та, а? Батько, перестаньте! Та немає в цьому нічого такого. Та Путіна мені в куми, як немає? Бачиш, а наш собака Ярош зразу відчув, що щось не то.
Зразу! Господи, горе то, яке та тут позор на все село! Ой, серце, серце. Сядьте, візьміть таблетку. Добкіну своєму таблетки будеш давати. На, на, стара, бахне. Синку, як ти міг, от скажи, як ти міг вступити в цей опоблок? Ти ж хрещений, а? А як, там сиділи якось друзями в общазі, і один запропонував, каже, давай вступим. Ну, чисто так, по приколу, даби поржати. А потім, знаєш, якось так от мітинг за мітингом, і я втягнувся. Синку, а може ти подзвониш і відкажешся? Ну, типу, один разок не опоблок, а? Ні, мам, все. В Європі нам нічого робити. Митний союз – то наше майбутнє. Все. Так, Галь! Я знаю, як його вилікувати. Як? Неси кобзар і святу воду. Бать, ну це не допоможе, бать. Ну це моє тверде рішення, все. Розумієш? От так. Ой, бать, ну... Галя, я тебе прошу, скажи, що він не мій, що він від сусіда. Добрий вечір. Оце, ну, почула, що ви тут сваритесь, да? Ну, я ж не можу по селу розпускати непідтверджені слухи. Ну, то розказуйте, да, що тут у вас відбувається, що там? Прийшла платіжка за газ, і ви не виберете, кого вигнати з хати, що? Да ні, вон, синок з Києва вернувся. Геєм! О, ну та, голубим! Ви що? Да, ми йому от-от, вареники пропонуємо. Да, давай, а він є. Голубці йому подавай. Ні, ну ти що? Ну ти що? Головне, що не москаль, да. І ми так кажемо. Дуже сильно ним гордимося, от дуже. От мало хто зараз на таке готовий піти, щоб Україну тільки швидше в Євросоюз взяли. От дуже гордимося, синку, тобі дуже гордимося. Це так, звісно. Ну, тоді не буду вам заважати такий момент, да? Ви тут розбирайтесь, а я краще піду всьому селу розкажу. Все, це теж візьму. Все, бувайте. Так, давай, давай. Повірила. Ой. Ви чого мене зараз на все село зробили голубим, а? Бо краще бути геєм, ніж ніж до поблоку. Бать, мені нема що скривати, нехай всі знають правду. Що? Ти такий мудрий? Ти такий мудрий? А ти пам'ятаєш, що в нашому селі зробили з мужиком, який не відповів на славу Україні? А? І нікого, нікого не спинило, що він був глухонімий. Синку, то все заради твоєї безпеки. Просто тут в селі поприкидайся геєм і все. А далі от їдь в свій Київ і займайся там далі тими своїми збоченнями. Так? Давай. У вас товар? У нас купець, у вас молодець, і в нас молодець. Люда, що ти мелиш? Ну, знайомтеся, це ваша майбутня невістка. Ну, або зять, ну, то перший наручник стане, то і вирішить, да. А в смислі? Ну, в смислі, ну це ж Андрюшка, син Свєтки. Ну він теж нещодавно повернувся зі столиці геєм, да. Ну от я й привела, так сказати, свататься. Свататься, мої в смислі свататься? Чи так зразу? Надо ж все обдумати. Гірка! Може, скажемо все-таки правду, а? Гіркая вода! Найся поцілує, гей, пара молода!
Все, нет, стоп! Ніякий я не гей! Я не можу більше притворятися. Да. Мене батьки заставили притворятися, щоб ніхто в селі не взнав, що я з опоблоку. Ах, ти ж скотиняка! Та як тобі не стидно прикриватися чесним ім'ям гомосексуалістів? Да! Іди сюди! Сюди йди, падло! Бігом з села, поки я з ним розберуся. Давай! Стій! Опа, гей, стій! Ні, ну вареники з варениками, це, звісно, що. Найцінніший скарб України – то, звісно ж, наші жінки. І чорнозем, і бурштин. І ліси, і сланцевий газ. Але найцінніше то так, жінки. Зустрічайте лайфхак від наших красунь. Ти підійшов до мене нагла і красива. На сонці сексуально лисина блистіла. А я в кафешці третій час меню гортала. Грошей нема на кофе, бо я губи накачала. І ти сказав: мадам, а можна я присяду? І кинув дерзко так барсетку свою рядом. А я сказала: дядя, до свідос. Та побачила його машину, грьобаний насос. Беха, я вже люблю Олега. Мої накачені губи цілують золоті зуби. Хай пузо на мене давить грузом, все ідеально в ньому, в салоні шкіряному. Місяць же триває в нас з Олегом водевіль. Я завожу Олега, а мене автомобіль. І треба вже було б мене звозити на Мальдіви. Та йди ми піджашки до Олега, тьоті Зіни. Дарунків не отримую ні я, ані дружина. Та гроші мають бути, як така в нього машина. Глянула на Беху і напав на мене жах. Господи, це Беха на литовських номерах. Боже, та в мене губи дороже. Розбилися всі мічти об номери із Литви. Ладо, ти запретіт, это надо. Бо так от кожен Олег собі накупить себе. Голий і босий на низькопрофільних колесах. Хата ніяка, але 200 коней під сраку їде він по вулиці. І стачки валить дим, під Бехою відбуває частіш, ніж я під ним. Бехи, сідани і купехи, а в них сидять Олеги, по 300 тисяч пробеги. Тьолки, уникни, що проколки, сідаючи у бумер. Перевіряйте номер! Да-да, перевіряйте! Да. Весілля – це найщасливіша мить в житті людини. Ну, теоретично. Зокрема, в мене так і було. Проте я один з тих людей, хто може остаточно заявити, що другого весілля в моєму житті не буде. І це не лише тому, що я палко кохаю свою дружину, але й через те, що я ні за що не погоджу ще раз пройти крізь пекло весільних приготувань. В общем, свадьба, в общем, буде проходити в стілі ф'южн. Да, да, фотографуватися будемо біля Бренд Волон, ага. Там зона фуршета буде біля Кензі Бару. Угу. А і знімати будемо все на коптер. Угу. Клас, я згодна. А я ні. Останній раз, коли я на такі незнайомі слова залишався, твоя мама мультиварку купила. Тату, що? Keep calm, я прошу вас. Давайте далі. Курить. Всі будуть ісключительно в лаунж-зоні. Да. Ми зробимо лаунж-зону. Ні, це фігня. Дядь Валера на зону не повернеться. Тату. Слухай, не треба мені, Іра.
Тихо! Я вибачаюсь, товариш Тамада, скажіть мені, буде каравай і рушник чи ні? Мужчина, я не Тамада, а ведучий, да? На секундочку, различайте поняття. А во-вторых, у нас буде кульний європейський вединг без всього вашого всього старого мотлуху, понятно? Да. Вот на планшеті. Ми ж домовлялись. Чуєш, Ір? Короче, 20 хвилин вже з ним розмовляю, я так і не розумію, на якій мові з нами балакає? Тату. Так буде рушник чи ні з караваєм? Окей, мужчина, давайте зробимо цей ваш рушник. Да, давайте. Да. І великий стильний капкейк просто, і все. Капкейк. Да. Капкейк. Ну, так буде чи ні? Тату, видихайте, буде, все нормально. І взагалі, будь ласка, не лізьте, вон підіть каву попити на барі, я розберусь. Так, все, все. Дякую, ну все, тату, не хвилюйся. Вибачте, будь ласка, давайте порисати гостей. Оце дуже... Ірусь, там тема одна є, ну як тема? Ну проблемка, коротше, невелика. Ну як проблемка? Коротше, помниш, ми коротше, коли з тобою планували бюджет, я тобі сказав, що у нас на карточці є 15 тисяч гривень. Так знаєш, що це оказався не баланс, а борг. Ні, ну ти, коротше, ну як? Ну до мальчишника це ще був, коротше, баланс, а зранку оказалося, що це вже довг. Ну тут, між прочим, ти винувата, тому що ти мені сказала, щоб я мальчишник праздновав не в стриптіз-клубі, а в караоке-барі. А ти, щоб понімала собі, стриптізерш визивати в караоке-бар, це капець, як дорого. Що? Ти не переживай, я все придумав. Ми просто з тобою, дивись, викреслимо пару гостей зі списку і таким чином трошки денег зекономимо. Все, от. Що? I'm sorry. Yeah. One question, дуже важний question. Я вибачаюсь, нам, трошки... нам просто зараз не до Тамади. Да, я розумію, але я не Тамада, мужчина, я ведучий. Да, в мене і сайт є, да, зайдіть, подивіться. Дивіться, я, звісно, розумію, що у вас, мабуть, дуже важні питання. Дійсно, там. Дуже важні, так. Да. Да, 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 да. Ага. Вот. Ну, в мене просто екстрена ситуація. Так, да, ну, значить, давай. Швидше, дивіться, да. Які в мене мають бути носки? А в цвіт піджака теракотовий, або в цвіт моїх чиносів марсалво. У мене такі-такі є. Ви знаєте, нам пофіг. Мужчина, в смислі вам пофіг? Це ваша свадьба? Вам все одно, які в мене будуть носки, ви що? Окей, окей, пане ведучий, перший варіант. Перший варіант, все. Да. Ну, серйозно. Перший варіант, понятно. Вибачте, будь ласка, все. Село. Тобі почулося, давай. Слухай, як, от дивись, на рахунок твого хресного батька, а? А що з ним? Ну, слідкуй за моїми думками. Дивись, твій хресний батько – людина духовна, значить, не прокляне, а? Да? Значить, і твою хресну теж викреслюємо. Ну, да я без радістю, але... Ір, я без радістю, але, понімаєш, ця відьма – учасниця сьомої битви екстрасенсів. Ір, вона прокляне. Ір, що ти ліпиш? Ну, що ти ліпиш? Починай, ну. Почекайся. Серйозніше, будь ласка. Подивись, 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 хто дзвонить, а? Подивись. Алло, да, мама Наташа. Нет, в нас нічого не міняється. Ні, все буде так, як було. Да, ми пам'ятаємо, що іменно ви тримаєте ікони. Да. Все, до завтра, пока. Бачиш, тобі казав, що вона відьма. Так, все. Капець, сразу так почув. Давай і Машу Хіхаль викреслимо. Це хто? Подруга моя, Машка. Яка? Ну, розлучилась недавно. Цицьки собі такі здорові зробила, Машка. А чого її? Ну, бо вона трошки неадекватна, знаєш, коли нап'ється Мартинівна і на стіл може вилізти, почати там роздіватися, всі ці діла. Ну, Машка, що? Боже, да скільки вона там з'їсть? Одна людина погоди нам не зробить, Ір, серйозно. Хай, тим більше твоя подружка. Хай, остай, звісно. Секундочку, я звиняюсь. Я звиняюсь. Оце чучело крутилось біля ваших речей. Це нормально? Чи можна рвати? Тату. Мужчина, я не чучело, я ведучий, понимаете? І я не крутилось, а ходив забирати бокали, пожалуйста. Їх прислали, я хотів сховати, щоб ніхто не розбив, ясно? Дякую, нарешті. Це ж що таке? Це бокали Сваровські. Я для нас замовила 150 баксів. Обалдеть! У нас виходить ще менше грошей. Ну що варті, Іра? Ну варті, то не подивися, яка краса. Ну ти розумієш, що ми їх будемо тепер називати тьотя Света і дядя Сережа? Просто іменно вмісто них вони будуть на нашому весіллі. Кстати, ти знаєш, дуже, дуже символічно, тому що вмісто хрустальових. Правильно, правильно, Санечка, треба їх всіх жучить, правильно? Вон, дали мені компот, глянь свій. А він такий тугий, що жучі вилазять. Тату, це смузі. Коротше, давайте тут рішайте, я піду за цим чучелом придивлюся. Так, ладно, я не знаю, може в нас є якісь взаємовиключні гості.
А, да, дивись, вот нас, є, дивись. Вадим з Горлівки. Ага. І Льоша з батальйону Азов. О, прекрасно. І братів Петруків теж. Ти чого, Ів? Саня і Серега, да вони класні. Саш, вони дивні. Вони, знаєш, прийдуть, спочатку вечора сидять, як засватані, слова з них не витягнеш. Потім в якийсь момент, бац, очі загорілись. Вони веселі, активні, в конкурсах участвують. Потім знов, сумні. Ну то давай я скажу, щоб зразу прийшли на курені. Так. Саша, от навіть не знаю. Ну що? Твоє щастя. О, це важливо. Я зараз. Excuse me, he has a question. Ну, да, давай, тільки да, швидко. Спасибо. Да, є один вопрос. Так, я понял. По шоу-програмі. Да, дивіться, дзвонив фокусник, ну той, що з обезьяною виступає. Да. Йому для виступлення треба два... Банана. Дуже смішно. Да, два банана треба. І два стакана коньяка, він дуже просив. Саня, понял, все буде. І банани, і коньяк, все буде, будь ласка. Можна поакурати. Короче, щось собі подумала. Так. А чому ми моїх гостей викреслюємо? Твої що, ти поголовніші чи що? Слушай, сонце, мені наплювати, на. Хочеш, давай взагалі по черзі. Одних ти викреслюй, одних давай я. Давай по черзі, давай, давай. Водку. Артюхіних викреслюємо. Артюхіни жлоби, знаєш? Ага, я поняв. Треба не просто викреслювати, а ще якось типу ображати, да? Ну давай тоді Березюків, тому що Березюки – тварі. Яке це відношення має до нашого весілля? Ага. Образи могли мати відношення, я просто не поняв цю тему. Саша, будь ласка, зберися. Ну все, коротше, все, давай, нам просто треба викреслити двох гостей, і в нас по грошам все зійдеться. Так, все, давай, ну, все, хто окей. Нам не подобається? От, я не знаю, з твоєї сторони мені погано. Діти, я тут, тут короче, така ситуація, що це непредвідене. Короче, моя сестра, виходить, Ірина, тітка з Умані, вона ногу підвернула. Та так підвернула, що зламала. Не зможе вона приїхати. Не зможу. В смислі, боже, як шкода тату. І це що ж виходить, що і чоловік її не зможе приїхати, да? Виходить, що і він теж. Ай, капець, який вчин. Ну ми тоді підемо гостям, скажемо, плохі новості, а ви тут якби... Така прикрість, дуже шкода, да. От молодіж. Я ж писав сценарій. Що діляти? Що все міняти? Чуєш? А твої родителі знають, що... Що ти... Що? Я нормальний. В мене, між прочим, і жінка є. Да? Ну тоді я ще не знаю, як вас розлічати. Ну. Ти мені головне проведи нормальну свадьбу, щоб я не переживав, коли я в 76-му году ходивши, коли... Напевно, треба пояснити, чому я у своєму повсякденному одязі. Взагалі-то, єдине, що вам потрібно знати, це те, що Київ в кінці травня наступного року прийматиме фінал Ліги чемпіонів з футболу. І приготування до цієї події вже розпочались. Ну, ми сподіваємось. Валера, я тебе що просив зробити? Я тебе просив зробити логотип фіналу Ліги чемпіонів, а ти мені що вислав, Валера? Що це таке? Родина м'яч! Валера, йолки-палки, ти розумієш, мені і без тебе головняка хватає. Мені ще треба вон пісню вибрати на відкриття фіналу Ліги чемпіонів. Понімаєш? Валера, ти по-людськи просив. Ти йолки-палки. Ти ще хто такий? Я? Я Євген Сильвестрович Грижа. Ви повинні це знати з моєї візитки, яку вам передала секретарка. Нічого в мене немає, не знаю. Вкрала, курва. Так, мужчина, давайте міняйте воду в кулері і, пожалуйста, до свідання. У мене тут ще роботи. Ні, ви помиляєтесь. Я не доставляю воду, я доставляю насолоду за допомогою рота і цієї дерев'яної красуні. У мене, до речі, є пісні, які вам потрібні.
На відкриття фіналу Ліги Чемпіонів? Так, можливо. А ну давайте послухаємо, давай. Ти, негро, в спину не кричи, що нігритос, а жовторот тому, що він китайос. Будь толерантніше, хохол, бо в Київ приїхав футбол. А? Ти що, ідіот? Главний лозунг УЄФА – «Ноу ту расизм». А? Зрозуміло, зрозуміло. Давай. Я така. У нігритосіка плохой метаболізм. Ноу ту расизм, ту расизм, ту расизм. Ти не ідіот, не. Ти повний ідіот. Тут ви помиляєтесь, дивіться. У мене навіть справка є. Це справка в басейн. Так, але хто пустить ідіота в басейн, а? Ти розумієш, це фінал Ліги Чемпіонів, подія міжнародного значення, ти розумієш чи ні? Так, в мене є міжнародні пісні. Ну то давай! Будь ласка. Всім привіт, звуть мене Міса, я із Телетюдю США. На нашу школу не виділяю лоси, хоча склад команди в нас хороший. Платіні, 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 Луку, поможи нам, платіні. Пошов нафіг звідси, платі... пошов вас я отсюда. Да, о, так, я вам кажу, до 17 травня не може бути фінал Ліги Чемпіонів, так, не може. То... У нас збірна політиків грає проти збірної журналістів. Да ви самі подумайте, на що нашим людям буде цікавіше дивитися? Як Рональдо дріблінгує, чи як Ляшко пропускає між ніг? Здрасте, Сергій Іванович. Знаєш так, Косніковський, да. Ти звільнений. В смислі? Де діти, які повинні виходити з футболістами на фінал Ліги Чемпіонів, а? Де вони? Сергій Гуранович, там 300 дітей на 22 місця. Конкурс триває. Аукціон, а не конкурс. Ти, Женя, ти тянеш фінал на дно, так що давай, збирай речі, ти звільнений. Сергій Гуранович, знаєте, я, між прочим, цілий тиждень вибирав пісню на відкриття фіналу. Це ще хто? Дозвольте відрекомендуватись. Євген Сильвестрович Грижа, поет, збирач фельєтонів, бастард Олега Мітяєва. Прибухнем? В смислі? Ну, це як його? Творчеська лічність. А, ну давай пірнем твою творчість. Сергій Іванович, може я сам пірну тут, якби. Женя, ти вже напірнався, сядь. Давай, ти послухай. Уйняв. Зараз буде тут строфа, сказ про кубок УЄФА. Всі приїдуть до файного міста і побачать столиці красу. Тут Дніпро річка горда і чиста, заплітається наче в косу. Хай на сонці блищить купа лаври, і каштани наповнять комфорт. Покладеш сувенір в шаровари і скоштуєш київський торт. Но спочатку ти охренієш, дорогий європейський турист, щоб з Бориспаля їхати в Київ, 300 євро залупить таксист. Ти готель в центрі зняв, all-inclusive, сервіс трави та чистота. І побачиш вонючих французів, бо в 10-й зникає вода. В ресторані наші шалави клофеліну в віскі нальють. Потім те, що вони не забрали, підворотні бомжі заберуть. Твій квіток стюард розриває, горло вверх підіймається ком. Лох на сайті квіток покупає, ukrainafakov.com. Ти попросиш, щоб копи примчали і здолали отой кримінал. А вони підкинули шмалі, ось такий невеселий фінал. Всі приїдуть до файного міста і оцінять столиці красу. Тут Дніпро, річка горда і чиста, заплітається наче в косу. Значить, слухай, апендицит. Ти... Рижа, рижа. Не суть. Дивись, 27 травня співаєш цю пісню на відкритті фіналу Ліги Чемпіонів. Все, до 27-го. Дякую. Молодець. Вперше, вперше тисну руку, яка щойно тримала 7-й айфон. Коротше, там Рижа тільки от пів пісні переробиш і буде бомба взагалі.
Ти хто такий? Чуєш, Гурамич мені все затвердив. Прощавай. Грижа покинув будівлю. Приспів хоч перероби, Грижа! Халера з тобою, сюди, йдіть! Майже щодня на нашому телебаченні з'являються нові передачі. Майже щодня на нашому телебаченні з'являються нові передачі. Є такі собі, а є і ми. Є такі собі, а є і ми. Але наступного шоу нашій країні точно не вистачає. Але наступного шоу нашій країні так. Точно не... Саша, що відбувається? Взагалі-то я ведучий цього шоу. А я ведучий того шоу, про яке ти розказуєш в цьому шоу. Давай кожен буде займатися своїм ділом. Тим більше, саме цьому і присвячене моє шоу. Добрий вечір. В ефірі ток-шоу «Я соромлюсь свого діла». В нашу передачу потрапляють люди, за роботу яких соромно не тільки їм, а й оточуючим. Наші герої не можуть заявити про свою роботу з гордістю. Іншими словами, саме тут ми даємо відповідь на вічне питання «Хто це, б***ть, зділа?». І тема нашого сьогоднішнього ефіру – дороги. Ми не тільки спробуємо зрозуміти, звідки ростуть ноги у цієї проблеми, а й звідки ростуть руки у нашого героя програми. Зустрічайте! Голова «Укрдорремонту» Ігнат. Ваші оплески. Прошу, будь ласка. Добрий вечір, Ігнат. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, як доїхали до нас? Нормально, але дороги – це просто жесть. Тобто проблема все ж таки існує, так? Ну, насправді, ніхто про неї не говорить і не помічає, але так, я бачу, що вона є. Так. Розкажіть нам, будь ласка, як ви дійшли до такої думки? Ви знаєте, вперше до мене прийшла така думка по дорозі в Одесу, коли в цієї собачки на бардачку випала голова і відпала. Але я не надав цьому значення. Так, так, це дуже цікаво. А що було далі? Далі був інцидент з тещею, коли ми їхали в Німеччині по автобамі. І, як виявилося, в неї немає ніякого нервного тику. Цікаво, це так поворот. Ну, і ви знаєте, вчора останньою краплею стало те, що я дізнався, що слово «асфальт» пишеться через «ф». А зараз хотілося б запросити до нашої студії людину, у якої іконки на бардачку не просто так, а реально по ділу. Отець Іван! Що ви скажете, отець Іван? Саме через таких людей, як він, Ісусу довелось ходити по воді. У мене все. Вашому рейндж-роверу плювати, є дороги в нас чи немає? І так, я бачу, у нас зараз назріває конфлікт, тому саме зараз я хочу запросити наступного гостя, фахівець з улагодження конфліктів, експерт в області емоційної рівноваги, психолог Анатолій. Я його зараз вб'ю! Анатолій, будь ласка, та я із-за тебе заспокойтесь, Анатолій, на тримайте його. Тебе все до нормально. Мене вогнеш і спалити, урод! Анатолій, що ти на мене дивишся? Анатолій, ти? Будь ласка, принесіть води! Анатолій, дихайте! Вдих, видих! Вдих, принесіть води! Вдих, видих! Все нормально, присядьте, ми продовжуємо. Фу. Все. Заспокойтесь. Ти ж був в Європі, ти ж бачив дороги! Анатолій! Ти? А що він, що? Ой, та що там в тій Європі, що там? Сів за кермо, завівся, через 5 хвилин заснув, вбивлося. А в нас все зроблено так, щоб водій залишався завжди зосереджений. Хоп-хоп, ямка, хоп-хоп, колесо поміняв. І мені ще про кольоса будеш нагадувати. Ти ще звідки такий взявся, а? І у нас є відповідь на це питання. Вона дала йому життя. А він не знає, що з ним робити. Зустрічайте мати нашого героя, Любов Миколаївна. Добрий вечір. Добрий. Я навіть не буду питати, чи бажана була ця дитина. Розкажіть нам про Ігната. Я досі вважаю, що це моя провина. І всі так вважають, так. Одного разу я прийшла додому, а Ігнат подряпав паркет.
мало били. Можливо. Так ми зараз це швидко і справимо. Анатолій, будь ласка, я... Я за всі руки компенсирую. Присядьте, будь ласка, справимо. Заспокойтесь. Любо Миколаївно, нам стало відомо, що Ігнат в дитинстві займався ліпленням з глини. І у нас є фото його робіт. Ми можемо показати? Так. Будь ласка, на екран подивіться, як ви це прокоментуєте. О, так, це дійсно вони. Ось це чапля, це будиночок. Або ні, навпаки. А ось це я, а оце ми з Ігнатом. Предохраняться надо було. Будь ласка. Як ви бачите, тема дуже жива. І до нас в студію потрапляє дуже багато дзвінків. І зараз ми один з них послухаємо. Алло. Алло. Алло, що ви там всі сидите? Гасіть його, га? Анатолій, будь ласка. Так, а що ти? Не можна дзвонити із студії в студію. Анатолій, заспокойтесь. Я вибачаюсь, у нас є ще дзвіночок? Алло. Алло. Ігнат, брат, дорогой, спасибо тебе. От лица всіх работников моей шиномонтажки троекратная тебе благодарность. Ты по... красавчик, хлебом клянусь. Дякую вам за звонок, а мы продолжаем. За своє життя Гнат зробив нещасними двох жінок. І я хочу зараз запросити в цю студію дружину Гната Анжеліку, будь ласка. Добрий день, мам. Добрий вечір. Скажіть нам відверто, як чоловік Гнат, він хороший? Ви знаєте, як чоловік хороший. Угу. Як людина – ні. Вибачте, мамо. Вибачте. Вибачте мені мої емоції. Гнат, що ви скажете? Так, так, я хочу змінитися і довести от Анжелі і всім, що я зможу. Тоді ми починаємо перевтілення. Зараз вам буде потрібно зробити перший крок для перевтілення. І тому, проходьте, будь ласка, готуйтеся. Дорогі друзі, поки йде підготовка, я хочу запитати в студії, чи віримо ми Гнату? Чи ми з вами все, всі розуміємо? Що про це скаже отець Іван? Ніколи не думав, що це скажу, але віри в мене немає. Мати нашого героя? Ну, мати в мені говорить, що ти зможеш, а здоровий глузд каже, що пора викликати таксі. Так. Психолог Анатолій. Ну, ви знаєте, я думаю, що в принципі у нього все получиться. Я просто так дивлюся, що, ну, вроді непогана ж людина той Ігнат, понімаєш? Ви зараз серйозно? Да, конечно, нет! Самого треба у ту яму закатати! Так, Анатолій, що дальше, будь ласка, Анатолій? Ігнат готовий, проходьте. Гнат, давайте уявімо, що це яма на дорозі, яку треба відремонтувати. Угу. У вас є всі необхідні інструменти, будь ласка. Ну, я навіть не знаю. А, хвилинку, дивіться. Ось так. Угу. Будь ласка. Гнат, скажіть нам, будь ласка, що ви зараз відчуваєте? Знаєте, якісь такі дуже, дуже дивні відчуття. Таке враження, що я роблю щось добре. Це в мене вперше. І я не вірю своїм очам. Це неймовірно. В нього все вийшло. Я вас вітаю. Щастя-то яке! Бог все виправив! Я завжди в тебе вірила, Гнат. От прямо зараз піду і заберу заяву на розлучення. От біжу зараз! Друзі, друзі, мета нашої програми досягнута! А можна я скажу? Будь ласка, Гнат, будь ласка. Так, друзі, дякую вам усім. Це було неймовірно. Дякую! Ви знаєте, я зрозумів, що потрібно для того, щоб поремонтувати всі ями на дорогах України. Потрібно дуже, дуже багато от такого от рожевого піску. Все, з мене хватить, я його зараз вб'ю. З Богом. Іди сюди!
то да. І я повністю з вами згоден. Таксіте, люди самі розберуться, не чіпайте. Сьогодні в нашій передачі ми в черговий раз намагалися протягнути руку допомоги людині, яка потребувала цієї руки, а може навіть і обох рук. У наступній програмі ми познайомимо вас з головою департаменту охорони здоров'я, міністром енергетики, режисером фільму «Штольня» Любомиром Левицьким. Чим би ви не займались, намагайтеся робити це добре. Інакше ми зустрінемось в нашій студії. До побачення. Вимикайте камери, зробимо йому темну. Вимикайте, будь ласка, камери, людина попросила. Ах, ти вже гад. Каже, проблеми такої не бачить. А зараз хотілося б попросити оплески для наступних виконавців, бо для них то своєрідна терапія. Хлопці, які своєю творчістю дають надію на те, що реп-музика в Україні так і не народиться. Гурт «Гангстербайтери»! Зустрічаємо! Йоу-йоу-йоу! То реп-гурт «Гангстербайтери». Ми так назвались, тому що під наш реп круто збирати клубніку в Польщі. Якщо що, то я MC хіп-хоп, а то MC Італія. Я MC хіп-хоп, тому що я співаю хіп-хоп, а то MC Італія, тому що в нього мама на заробітках. Коротше, це, я думаю, ви зараз всі помітили, чим ми займались останній місяць. Та-та-та, ми слухали русський реп. І окрім того, що катастрофічно впало наше IQ, ми ще й зрозуміли, про що треба співати в наших треках. Про наркотики. Та-та, просто до пісень Тімоті ми ще поки що не добрались. А як доберемося, то будемо співати про тьолок і те, як ми з ними займаємось сексом. А поки що ми про то не співаємо, бо, ну, просто ще Тімоті не слухали. Коротше, наш новий трек про те, як ми вирішили спробувати, попробувати наркотики і про наш досвід в тому. Про шпана. Ніч! Ніч! Ніч, стволи, йдемо по району. Мама, не сварись, але я без капішон. Йдемо до бариги кокаїн купляти, бо скоро буде пісня, він не буде продавати. Підходим до вікна, кричим, що почув він. Андрій, Андрій, скинь нам героїн. То я так не палюсь, я же не кретин. Нам ж героїн не треба, нам треба кокаїн. Андрій відповідає, ви що з розуму зійшли? Ви ще б мусарам подзвонили рагулі. Братан, слоудаун, чекай, то просто гон. Не сприймай усе буквально і сховай свій телефон. Отримали товар, отримав гроші він. Я ще здивувався, 20 гривень кокаїн. Як прийшли на хату, стало не смішно. Відкриваємо пакет. Борошно. Може, то барига переплутав? Ага, звісно. Муку продали замість коксу, що то за діла? Де ділась солідарність? Де мої права? Я то так не лишу, я помщусь, братва. І помста буде страшна, дзвони 102. Алло, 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 міліція? Ой, дуже вибачаюсь. Поліція, тут взагалі кошмар. Сталося страшне, ситуація комічна, але то вже не смішне. Ми чесні наркомани, платимо податки. Так скільки буде тривати ці неполадки? Хотіли ми купити наркотиків чуть-чуть. Ну але коротше, не у тому суть. Скоріше цим займіться, шановний генерал. Давайте всі по коням. Возможно, кримінал. Як знайдете кокс, ми будемо на кальяні. А поліція нам каже: поліція в цьому винна, помститись нам не дали. А потім ще прийшли і заарештували. Затримання наше було незаконне. Дали 15 діб за хуліганство телефонне. Заплатили штраф за нас батьки. І через 14 діб додому ми пішли. Я кажу, мама, ви не могли раніше заплатити? А вона: мені що, нема що робити?
говорити? Якщо для вас ми лохи, то спиніть свої смішки, бо ми з муки зробили файні пиріжки, йо, файні пиріжки, а, файні пиріжки, файні пиріжки, йо, файні пиріжки. Я кажу файні, ви кажете пиріжки, файні! Ну, не хочете, то й не треба. Шоу «Ігри приколів». Ставтесь до труднощів життя, як до ігор. Або як до приколів. Або як до ігор приколів. Побачимось. Вже сумуємо за вами. До здибанки. Бувайте здорові, чорноброві.